Офіційно опалювальний сезон 2016-2017 в Пирятинському районі розпочинається 14 жовтня. Ще минулого тижня органи влади повідомили, що всі об'єкти готові. Але, як говорить керівник приватного підприємства «Хазарт-2007», є проблема – заборгованість за теплопостачання серед населення. Приватне підприємство «Хазарт-2007» забезпечує теплом школу і 8 багатоквартирних будинків у селі Велика Круча та дитсадок «Ромашка» Коцюбинського 35 і Європейська 4А-4Б в Пирятині. Якщо серед навчальних закладів заборгованості немає, то населення не сплатило за теплопостачання понад 1 000 000 гривень – 975 тисяч великокручани та 205 – жителі 4А і 4Б по вулиці Європейська. Должникам хочу обратитися. Пожалуйста, оплатите хоть какую-нибудь частину, 30%, 40% долга, чтобы мы могли купить газа. 1000 кубов газа на сегодняшний день для этой котельной населения стоит 6 тысяч гривен, 1000 кубов. А сутки эта котельная расходует от 2,5 до 3500 кубов газа. И вот представьте себе, 20-25 тысяч гривен только нужен за газ. Наперед, если не оплачу. Обладнання у котельні Великої Кручі працює з 1986 року. Дещо оновлювалося, але все одно залишається неенергоефективним. На початку опалювального періоду підприємство запускає ось ці 2 котли. Їхньої потужності вистачає, щоб забезпечити теплом досівські будинки та школу, доки температура не опуститься нижче 6 градусів морозу. Тоді вмикається ось цей потужний котел. Називається КВГ, у нього мощність. Сумасшедший, этот котел может весь Пирятин отапливать, не только Кручу. И представь себе, какой убыточный. Почему? Потому что там сильно большой вентилятор на 22 киловатт мощности, на 17, дымосос на 22 киловатт мощности, насос подкачивающий на 37 киловатт мощности, только это электроэнергия. А если газ, то там стоит подовые горелки, 3 штуки. Каждая горелка, труба сотка длиной 3-метровый. С обоих сторон через каждые 3 сантиметра просверлена дырка, 3-миллиметровый жиклер стоит. И чтобы, для того, чтобы этот котел работал, это часовой расход, это самый минимальный часовой расход, 180-200 кубов газа в час. Когда на этот котел можно 80, максимум 90 кубов. Минулого року було придбано нову запчастину до котла, щоб зменшити витрати електроенергії та газу. Эти котли вже давно, сколько лет уже, 7-8 лет, вже 9-й год это будет отопление, этим 2 котлами работает. Ну, виходить оборудование со строя. Каждый год все покупаешь, купаешь мелочи, посчитал, что за этот 8 лет столько уходило денег на автоматику, решили головой сельрады пущить созова, значит, купить новую. Вот купили, поставили. Ну, теперь попытаемся в этом году его ввести в строй. Проте цей котел наразі підприємство не може задіяти в роботу, адже потрібні гроші для завершення налагоджувальних робіт обладнання та комплектуючих. Якщо я накоплені гроші, які накоплював, щоб купити газ, провести хоча б контрольну топку, значить, тоді за обладнання заплачу. Якщо плачу за це обладнання, значить, контрольна топка не виходить. А тут, як хочеш, так і думай, мучайся. Що ж робити, щоб людям давати нормальну послугу? І як можна менше розходувати електроенергію, газу, щоб був найменший тариф? Якщо дадим отоплення, іменно почнемо з того котла, тому що ці не готові. А це преступлення, щоб такої плюсової температури запускати таку махину. Тому керівник підприємства звертається до споживачів вчасно сплачувати за послуги теплопостачання. Це дасть змогу не лише зимувати в теплих домівках, а й модернізувати котельню та здешевити вартість послуги.